Як можна весело відпочивати взимку, ці дітлахи вже знають. Минулого року їм подарували лижі, завдяки яким хлопці займають призові місця на змаганнях. Цього року дітям вручають ще один атрибут зимових свят. Без них дитинство не було б таким яскравим і незабутнім. Малеча поспішає скоріше випробувати подарунки. Чкурнути чим дуж далі, коли вітер свистить у вуха. Що може бути краще за прогулянку на санчатах? Від такої подорожі дітлахи у захваті. Ми як малих катали, вони кричали, каже, ура. Взагалі, спасибо нашим шефам, що вони подарили нам такі чудові санки, чудові лижі. Очень приятно, конечно, вручать подарки, особенно детям. И такой прекрасный праздник, как День Святого Николая. Я очень рад, что сегодня присутствую на этом мероприятии. Видя радость в глазах детей, что они увидели санки, увидели лыжи. Сьогодні у Штепівській школі-інтернат виховується 101 дитина. Допомагати закладу колектив «Сумиобленерго» розпочав ще у 2010-му. Увесь цей час енергетики відвідують своїх підопічних та привозять необхідні у побуті речі. Оскільки заклад має профільну орієнтацію, хлопчики працюють із деревом, їм подарували спеціальні верстати. На прохання тих, хто любить співати, придбали телевізор та радіомікрофони. Усе, аби малеча могла повноцінно розвиватися. Працює сьогодні, і діти добре займаються, комп'ютерний клас. Ми вдячні за холодильник, за електроплиту, за станки, які покращили корекційну роботу наших дітей. Своїм благодійникам вони щоразу віддячують по-дитячому щиро та зворушливо. Цього разу гостям показують справжню новорічну виставу, костюми для якої власноруч шили діти. Головний герой, звісно, святий Миколай. Крім творчого номеру, діти приготували ще один подарунок. Від нашої Штепельської школи за вашу турботу, ласку. Це подарунок, виготовлений власними руками. Дякую, я передам нашим керівникам, і воно буде зберігатися в нас. Наступного разу енергетики знову подарують дітлахам щось корисне і розвиваюче. Бо переконані, дитячі мрії мають обов'язково здійснюватися. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.